Якби втратилося трошки, да, то ми маємо зараз державу під назвою Україна. І там досі там йдуть якісь суперечки, там чого це так називається і все інше. Насправді все дуже просто. От, все пояснюється лише тим, що мова змінюється, мова жива, тобто вона постійно трансформується. І от тому дуже важливо якби розуміти причини того, що нас об'єднує. Тобто от справжній націоналіст, він знає, що нас об'єднує наша рідна земля, нас об'єднує кров, нас об'єднує готовність боронити свою землю, свою країну, свій рід, да, тобто і свій народ, в принципі. Тобто от це є ключове. От, а власне кажучи, якщо говорити про формування української мови, недавно помер такий дуже видатний мовознавець, професор Іван Пилипович Ющук. Він, його лебединою піснею є словник української мови 6 століття. Тобто Іван Пилипович науково довів, що українська мова, тобто вона є найстарішою серед усіх слов'янських мов, і сформувалася вона в основних рисах уже в 6 столітті. Тобто, як він це довів? Насправді дуже просто. Тобто, він порівняв спільнокореневі слова в усіх слов'янських мовах, тобто російську ми тут до уваги не беремо, тому що російська не є слов'янською мовою, я про це пізніше розкажу. От, чеська мова, польська мова, білоруська мова, сербська мова, болгарська мова, тобто весь цей набір, плюс там такі верхньо-нижньолужицькі, тобто там є інші мови. І він, значить, знайшов, що виявляється, у нас існує кілька тисяч слів, які є спільні для всіх цих мов. Тобто ця от, так би мовити, слов'янська. І вийшло, що в найбільш точній і архаїчній формі вони збереглися саме в українській мові. От. Але мовою Київської Русі, от, до речі, ще один такий приклад дуже хороший, що графіті на стінах Київської Софії Київської, тобто це те, що там шкрябали якби, прихожани церкви якби, в 10 столітті, 11 столітті і пізніше, от, і написи на знаменитому мечі, який виковав коваль Людота, да, тобто от, всі вони якби, дуже близькі до сучасної української мови. Проте мова, ну, філологія – це як наука, вона дуже точна, так само як математика. І філологи встановили, що мова Київської Русі, тобто мовою, яка найближча є до Київської Русі, це є український діалект Полісся. Тобто Полісся, яке було в лісах і болотах, якби певний час якби законсервоване, і туди не потрапляли, так би мовити, впливи інших народів, тобто вони найбільше зберегли ту мову, яка була притаманна саме Київській Русі. От, і тому от, мова Київського, Житомирського, Чернігівського, Полісся, оця от мова, вона є найближчою до давньоруської. От, але, знову ж таки, це не є сучасна літературна українська, не є білоруська, тим паче не є російська. От, дуже цікава така теорія існує, що козаки-характерники, які жили окремими громадами на Запорожжі, які ну, передавали з покоління в покоління якби, певні там, бойові навички, лікарські навички там, і інші практики, вони взагалі спілкувалися тюркською мовою, тобто мовою кіпчацькою. От, тому що держава половців, це половецький степ, вона, ну, це була тюркська держава, і козаки, вони нащадки тюрків, нащадки Еміра Мамая, тобто це є відома теж річ. І от є такі свідчення, і в літописах збереглися козацькі згадки про те, що були громади на Запорожжі, які спілкувалися кіпчацькою мовою. Словник кіпчацької мови, він також якби зберігся з 1300-х років, зараз є оцифрований, і при бажанні можна побачити, що і слово «майдан», і слово «козак», і багато-багато інших слів, вони походять і присутні саме в тому словнику, який є найдавнішим словником, збереженим взагалі на території України. От, дуже цікава річ, що ми вже згадали про те, що дійсно церковно-слов'янська мова, книжна мова, вона прийшла до нас разом із християнством, і прийшла вона саме з території Візантійської імперії, точніше, із її західної частини, з міста Охрид. Тобто, оскільки Кирило і Мефодій, вони були просвітники, які принесли нам кириличну абетку, вони були родом з Охрида. Да, прошу. Вибачаю, що вас перебив.
просто дуже цікаво, дивися за Лютом. Кирило Мефодій згадували, коли вони були в Криму, що наші предки мали навіть письменність. І ще якісь римські автори, я не пам'ятаю, які. Значить, писемність дохристиянська була, звичайно, і на основі Кирило Мефодій своєї абетки, так? Не на основі, так. От яка приблизно ця письменність була? Як наші предки писали, якою мовою? Ну, якщо говорити про ті абетки, які збереглися, і те письмо, яке збереглося, то, скоріш за все, оскільки хорвати і чехи писали глаголицею, да, тобто цими паличками, да, цими рунічними так званими, то, можливо, якби і тут була ця сама писемність. Просто проблема полягає в тому, що у нас не збереглося жодних письмових пам'яток з часів Київської Русі. Просто не існує. Всі літописи, які ми знаємо, та ж сама повість минулих літ і все інше, це вже пізніші переписи, які були зроблені в найдавніші, здається, 15 століття, тобто дійшли до нашого часу. Тобто, що було в столітті 12, 11, 10, ми, на жаль, не знаємо. Тобто, ми маємо тільки графіті Софії Київської, де можливо, там вправлялися якби уже в нових, якби, нові кирилиці, да? Можливо, це школа була, і вони так учились. Тобто, ми ж не знаємо, якби, яка мета була цих записів. От. Але, дійсно, от Кирило і Мефодій, тобто вони адаптували, ну, вигадали, власне, кирилицю для того, щоб дати писемність якби цьому слов'янському величезному світу, який був, ну, тоді, щоб ви розуміли, що таке було прийняття християнства в термінах 10 століття. Тобто це було міжнародне визнання держави, тобто включення її до світу християнського, тобто практично, ну, грубо кажучи, Україну тоді приєднали там до тодішнього Євросоюзу, якщо говорити сучасною мовою, через включення в християнство. Тобто прийняли християнство, значить все, ви маєте дипломатичні відносини з Візантією, ви можете торгувати, ви можете там династії обмінюватися якби якимись там речами, тобто практично це була інтеграція в тодішній християнський світ. Нагадаю, що розділення церкви на православну і католицьку відбулося пізніше, в 1054 році. Тобто на момент прийняття християнства в Києві, тобто ми маємо те, що це була єдина велика християнська європейська цивілізація. Тобто уже тоді Україна якби визначила свій європейський вибір. От. І дійсно якби завданням Кирила і Мефодія було на той момент дати можливість цим людям інтегруватися якби в ту систему, яка була нормальною якби для християнського тодішнього світу. От, і, власне, вони ж на цьому не зупинилися. Тобто, потім уже християнські місіонери з України, тобто, це вже пішли часи Святослава Хороброго, пішли часи Володимира Великого, там, і пізніших наших князів, вони пішли з цими місіонерськими місіями на північ, на схід, тобто, і почали навчати цієї церковної книжної мови наших темних братів на болотах, да? Тобто, от реально. Тобто, українці, якби, чому ми мусимо зараз якби перемогти Московію? Бо ми її створили, тобто, ми її породили, і ми мусимо її знищити. Тобто, ну, така вже цивілізаційна місія. Ніхто, крім нас, не знає, як це реально зробити. Тому що для всього іншого світу це, тобто, terra incognita, тобто, ну, земля, яку вони не знають, ні що з нами робить, ні що з ними робить. А тільки ми всередині якби можемо якби виправити цю помилку. Тобто, і ми це насправді робимо. От, і якщо говорити, наприклад, про першу відому граматику, яка дійшла до нашого часу, граматика Мелетія Смотрицького, граматика слов'янська, тобто вона писалася на початку 17 століття як підручник якби для всього світу православного, да, який сповідував на той час православну віру. Тобто Візантія на той час вже була покорена османами, тобто і в нас залишалося що? Які держави? По факту Україна, Велике князівство Литовське, та ж сама Московія, та ж сама Болгарія, тобто, бо там теж туди дійшло, якби, ну, і це і працювало. Молдова, як не дивно, тобто вона теж писала кирилицею в той час і вивчала якби церковно-слов'янську мову оцю. Ну, і багато інших країн там, які там дрібніші. Тобто практично це був підручник, але він писався де? Він писався, знову ж таки, в Україні. Він писався, пояснення велися на тодішньому діалекті, хоч і книжному, але діалекті української мови, якби, ну, і тому це пам'ятка староукраїнської літератури на сьогоднішній день вважається. І вважається таким великим і потужним фундаментом
саме для української мови. От і ще один дуже цікавий момент. Граматикою Мелетія Смотрицького, виявляється, користувалися на правобережжі аж до 1793 року, до приєднання до Російської імперії цих земель. Тобто практично до кінця 18 століття зберігалися ці правила, це написання літер, от, і все інше. І, до речі, дуже цікавий такий момент. Зараз є такий шрифт, доступний в інтернеті, Рутенія називається. Його розробив професор Чебаник, художник, доктор мистецтвознавства. І він повністю якби відповідає тому начертанню літер, яке було в граматиці Мелетія Смотрицького, яке було у документах саме 17-18 століття. Дуже цікаво, якби, що ці літери вони простіші, ніж ті, та гражданка, яку ввів Петро І. От це і ну і я так думаю, що трошки часу ще пройде, і ми потихеньку якби повернемося якби до написання цих літер. Було питання, так? Дивіться, на нашій мові говорили Велике князівство Литовське, було, це ж нашою мовою користувалося. До 18 чи до 19 століття, навіть в Туреччині, велися, ну, там без перекладачів розуміли нашу мову. Росія на основі старого так, розроблений тут. Як ви дивитеся, ну, наша ж мова виходить як світова мова, спілкувалися на Східній Європі, виходить. Ну, латинь так само і наш. Звичайно, так і є, так. Тобто, практично на момент 17 століття, да? Тобто на момент 17 століття латина вже померла, да? Тобто вона була тільки в церкві, тобто її більш ніде не користувалися. Точно так само грецька мова, вона залишалася тільки в церкві, якби на теренах Османської імперії. А наша мова українська, тобто слов'янська тоді вона називалася, тобто чому вона називалася слов'янська тоді? Тому що її взяли всі слов'янські країни як мову міжнародного спілкування. От, і тому зараз от дуже важливо зробити оцей от момент, коли додавивши Росію, зробити ту річ, щоб українська мова стала мовою міжнародного спілкування для Організації Об'єднаних Націй чи тієї організації, яка постане їй на заміну. Тобто в Організації Об'єднаних Націй наразі є 7 мов, на яких перекладаються всі офіційні документи, всі хартії, тобто серед них є російська. Тобто це англійська, іспанська, німецька, французька, італійська. Арабська, китайська і російська. Тобто це мови офіційні є Організації Об'єднаних Націй. Тобто сайт ООН ведеться на них, всі документи якби ведуться на них. І наша задача, якби коли Росія зникне, тобто щоб українська мова повернула собі ті позиції, які вона втратила. Але знову ж таки, мова змінюється постійно. І коли читаєш документи Богдана Хмельницького, да, чи Пилипа Орлика, то це трошечки якби не та мова, якою ми розмовляємо зараз. Об'єктивно не та мова. Коли ж виникла, власне кажучи, сучасна українська мова? Тобто в мене, я підтримую в цьому сенсі якраз нашого видатного вченого Івана Огієнка, який на початку ХХ століття стверджував в своїй праці про історію української мови, що сучасну українську мову, ну, сучасної української мови наше населення навчив Данило Туптало, тобто син Макарівського сотника, який став потім митрополитом православної церкви і потім його заслав Петро І до Ростова Великого на територію Московщини. Але до цього Данило Туптало якби зміг видати таке унікальне багатотомне видання, яке називалося «Життя святих». От, або Четі Мінеї. Тобто це вийшло з 1689 по 1705 рік на типографії Києво-Печерської лаври, яка забезпечувала практично якби всю тодішню територію слов'янського світу книжками. І потім величезними накладами ця вийшла книга, тобто навіть по нинішніх мірках. І потім Росія, коли Мазепа і ті, хто його підтримував, програли, да, тобто Полтавську битву, вимушені були потім тікати в екзиль, то він на території, до якої Росія могла дотягнутися, вони почали знищувати насамперед це видання, тобто спалювати. Тобто це перша атака була на українську книжку, це була атака на Читі Мінеї Дмитрія Ростовського. Але сталася дуже така цікава річ. По-перше, значить, ці книжки не спалювали, а розтягнули якби по домах, так? Тобто де тільки була така можливість. А по-друге, ці штуки, ці тексти, якби, ну, це що таке було? Життя святих, є такий православний місяцеслов, тобто
кожен святий є там на кожен день, от, і там є його життя. Тобто, ну, якийсь переказ, це так собі, ну, популярна Біблія, грубо кажучи, і з додатками. От, ну, віра тоді мала, вона замінювала тоді, на жаль, і телебачення, і багато чого, і єдині книжки доступні, це були ці книжки. І перша книга, написана живою народною мовою, це були «Життя святих» Данила Туптова. От. І воно настільки було популярно, що ці тексти вивчали на пам'ять. І навіть є свідчення, у гайдамаках Тараса Григоровича Шевченка є такі рядки. «Бувало в неділю, закривши мінею, по чарці з сусідом випивши тієї, батько діда просить, щоб той розказав про Коліївщину, як колись бувало, як Залізняк гонта ляхів покарав, столітні очі, як зорі сіяли, а слово за словом сміялось, лилось, як ляхи конали, як сміла горіла». Ну і так далі. Тобто, закривши мінею, тобто в родині Тараса Григоровича Шевченка зберігалася ця книга, і вони її реально читали вечорами, там, вивчаючи таким чином мову. І таких родин, повірте мені, було в Україні сотні, а може й тисячі. Тобто, які мали ці книжки, які їх врятували. І зараз ця книга, вона є представлена в наших бібліотеках і в бібліотеках Європи. Тобто, це дуже популярне видання, і воно, ну, реально могло мати такий резонанс. Звичайно, московити... Звідки взялася московська мова? Да? Тобто, таке ще питання хороше. І що таке взагалі московська мова? Московська мова – це есперанто 17 століття. Тобто, це така універсальна мова, да? Тобто, яка була створена спеціально і запроваджена, як ви думаєте, коли? Часи Російської імперії? Ні. Раніше. За часів Наполеона. Раніше. Ну, ладно, можемо так вважати. Тобто, з Петром Могилом це могилою напряму не пов'язано, а це пов'язано із московським патріархом Ніконом, який провів у 1654 році реформу, яка знищила рештки фіно-угорських, якби, оцих от мов, які там зберігалися, знищила рештки тих релігій, які там у них старообрядницьких, які зберігалися. Ну, і знищила фактично всю ту давню культуру. От, для чого це все робилося? Це було проект підкорення України. Вони таким чином приймали, так би мовити, традиції української церкви. Ну, частково, звичайно, тобто вони ж повністю ніколи нічого не приймають. Для того, щоб інтегрувати Україну, щоб показати, що вони ж такі самі, як ми. Що вони ж насправді теж типу, ведуть свій родовід від часів Київської Русі. Тобто, отака от хитра була кампанія, але в той же час, тобто, це певним чином якби і зіграло нам на руку, тому що вони реально, ну, перелаштувалися на той час якби під нас. Тобто Україна тоді якби ідеологічно вона взяла вгору. Тобто вони вважали Україну, ну, чимось, до чого треба прагнути. От на той момент це було саме так. І от питання якби старообрядницької церкви в Росії, воно досі актуальне. От, і щоб ви розуміли, на сьогоднішній момент Російська православна церква без Української православної церкви Московського патріархату, яка тут є зараз в Україні, вона втрачає в Росії статус найбільшої церкви взагалі в принципі. Тобто без оцих парафій, які вони доплюсовують собі і розказують, що ми така велика і могуча церква, в нас так много там і все так далі. Тобто без них, тобто вони стають, по-моєму, взагалі третьою чи четвертою якби в Росії там, після мусульман, тих же старообрядців там, і інших. Тобто отака от вам якби, насправді ситуація. Через що вони за це так і тримаються, якби, за цей русський мір якби, і намагаються це все робити. От. Але от тоді, значить, в реформах патріарха Нікона якби, і була впроваджена та мова, яка потім стала якби, російською. Да? Тобто, але вона тоді ж, знову ж таки не була, вона тоді була ближче до української, до граматики Мелетія Смотрицького, оскільки за нею тоді велося навчання і все інше, ніж до сучасної російської. Потім, уже пізніше, коли вже почалась трансформація, тобто, і ну, батьком сучасної української мови вважають, як відомо, Котляревського, да, який написав знамениту «Енеїду», тобто це перший твір, який написаний от сучасною українською літературною мовою, от, саме от в такому розумінні, як ми її знаємо. От. І так само, якби, перші твори, якби, які написані сучасною російською мовою, це писав Пушкін. Тобто це було приблизно в один і той самий час. От, і тому якби російська – це мова Пушкіна, якби українська – це мова Котляревського, говорячи в сучасному розумінні. Але ми прекрасно знаємо, що насправді витоки набагато глибші.
От і ще одним дуже цікавим моментом, що російська мова росіяна насаджена штучно, і що вона не є слов'янською мовою, якби, а мовою просто книжною. Є елементарний такий факт, ви можете перевірити кожен. Тобто українець, от, який розуміє, знає, генетично відчуває українську мову, да, це, він може без перекладача, трошки поспілкувавшись з білорусом, з поляком, з болгарином, з сербом, македонцем, там, просто. І тому на фронті ну, дуже важливий інструмент, якби, якщо ви не хочете, щоб якась інформація якби, потрапила до ворога, тобто говорити українською мовою, тобто там між собою, якби, по раціям там, і все інше, а ще краще якимось діалектами специфічними, як той же там, північний, там, наприклад, чи західний. І взагалі українська мова, оскільки Україна велика, да, тобто вона історично має 8 діалектів, тобто таких потужних. От, які різняться там певними словами там і все інше. От, але ну, і ця кількість насправді співпадає із кількістю тих племен, які були за часів Київської Русі. Тобто от вони, в принципі, з того часу якби, збереглися і утрималися. І ще такий момент. Іван Пилипович Ющук якби, у своїх працях він довів, що українська мова вчетверо лексично багатша за російську. Тобто, слів в українській мові є в 4 рази більше, ніж в російській. От. Крім того, синонімів в українській мові є в 5 разів більше, ніж в російській. Тобто це науково доведений, підтверджений факт. Ну і я вирішив, якби, як це все можна перевірити. Елементарно. Зайшов на Google Play да, і подивився тлумачний словник української мови однієї ж самої фірми. І тлумачний словник якби, російської мови тієї ж самої фірми. І виявилось, що на кілька мегабайт український словник все одно більше, ніж словник російської. Тобто практично є підтвердження, що російська мова, яка увібрала в себе, окрім староукраїнської, ще всякі ці уграфінські діалекти, французьку, німецьку, тобто там величезна кількість іншомовних запозичень, тобто вона все рівно є лексично біднішою за українську мову. От, і тому, в принципі, в сучасній українській мові зараз нараховується 260 тисяч слів і говорить українською мовою 45 мільйонів людей по світу. Да. А в кількості слів це яка різниця? В кількості слів ну, на 4 поділіть. 260 на 4. Окей. Тобто десь отак. От. А інші слова вже не є якби питомо російськими. Тобто вони вже є якби ну, прямими запозиченнями із якихось інших мов. Тобто не перекладу. Якщо визначають давність мови по кількості пісень? Ні, не по кількості пісень. Тобто по кількості спільнокореневих слів і по тому, який корінь є первинним. Тобто ну, слово «хліб», наприклад, да? Тобто воно представлене якби, в усіх мовах. І саме от слово «хліб», да? Тобто корінь «ліб», тобто в македонській мові це «леб» називається, тобто вже помінявся якимось чином. От, і саме «ліб», він присутній в усіх якби, слов'янських мовах. Тобто ну, це є спеціальна наука. Да. Угу. Ну так, це словарь руского язика. Руський язик в сенсі 19 століття, він не включав тільки російську мову, великоруське наречие. Він включав, якби, це знаменита імперська теорія, яка включала великоросов, малоросов і білорусов. Тобто він включав якби, всі слова, якби, притаманні всім гілкам великого руського язика на той час. Тобто це ж, ну, треба розуміти, що російська мова, яку ми знаємо її зараз, да, тобто це є великоруське наречие руського язика в термінах 19 століття. Навіть якщо там 130 тисяч слов, все одно. Да. Тобто в будь-якому разі, ну, тут же справа іще в іншому. Тобто російські слова, вони ж більші, українські слова, вони коротші самі по собі. І їх все одно більше получається, якби і в одиницях виміру інформації, і з точки зору якби словобудови, і з точки зору синонімів. От тому тут
така річ, якби. От. І ще один момент, про який я хотів обов'язково сьогодні наголосити, що в принципі в світі, зараз я скажу, а тоді дам вам слово. Значить, в принципі в світі на сьогоднішній день питання руського міра, воно вирішене. Да? Тобто це, ця цивілізація російська, вона йде на смітник. От. Тому російська мова, вона є мовою минулого. Да? Тобто ми, в принципі, нація постколоніальна. Да? Ми були в окупації 300 років, якби, і це серйозно якби, на нас вплинуло. Але ми маємо розуміти, що мова майбутнього – це українська мова. Що наші діти мають, якщо ми навіть розмовляємо російською, то наші діти мають розмовляти українською мовою. Наші онуки повинні сприймати російську як іноземну. Тобто це не значить, що вони не будуть її розуміти, тому що це мова есперанто. Тобто українець зрозуміє російську мову і завжди буде розуміти. А росіяни ні. Тобто тут немає оцього от моменту, що якщо ми їх розуміємо, то і вони нас. От, на щастя, для нас цього немає. От, і тому ми повинні оцей от момент якби, собі зафіксувати і зрозуміти, що неважливо, якою мовою ми розмовляємо зараз, тобто, але головне, що ми, перше, що ми всі розуміємо українську мову, да? Тобто на генетичному рівні. Для нас не є складно якби, дивитися якби, телебачення, чути українську мову, відповідати там, коли, це, коли є потреба, навіть якщо це мова не є для нас рідна. От, тому що у нас є якби, на генетичному рівні, ми її знаємо, тобто українець може її відчувати. От, навіть українець, який був насильно якби, москалізований там, в якомусь колінні. Але українець не повинен продовжувати розвивати цю мову, тобто він повинен від неї відмовлятися, тобто вчити українську мову, якби, намагатися нею спілкуватися, тобто вчити нею своїх дітей. Оце наше зараз на сьогоднішній день якби, таке завдання, яке буде номер один після нашої перемоги. От реально. Так, спершу було там запитання? Да. Значить, про місяці це дуже проста якби, штука. Тобто вони запозичені з Римської імперії. Тобто це місяці, які назви давали їм римські імператори і названі на честь римських імператорів. Тобто це не питомі назви. Тобто в слов'янській традиції якби, всі місяці вони мають ну, приблизно те ж саме звучання і значення, як українські місяці. От. А там якби, якраз вплив латинської мови, тобто ті країни, в яких латинська була в церквах, вони зберегли, якби, в тому числі і англійська, там, і все інше, вони зберегли оці от назви саме римського періоду. От. Ну і російська, якби, як ми бачимо, тобто, вона взяла їх, щоб якимось чином відрізнятися, може, я не знаю. Тобто вона не зберегла цю слов'янську, бо вона не має слов'янської традиції. Так. Ну, це була така концепція Третього Риму, так звана. Тобто, Перший Рим – це був Рим, да? Сам. Потім, коли Римська церква відкололася, то Другий Рим – це стала Візантія. І вони почали вести якби, родовід від візантійських імператорів. Після того, як османи захопили Константинополь, тоді Велике князівство Тверське, не Московія, замітьте, а Велике князівство Тверське сказало, що ми Третій Рим, що у нас православна держава, у нас православний князь, і значить, у нас православна церква, значить, ми будемо якби, вести цю традицію. А тоді, коли Іван Грозний захопив якби, Велике князівство Тверське, вирізав поголовно якби, мешканців Твірі і забрав ідеологію собі, бо вона йому була якраз якби, дуже вигідна. І таким чином Москва стала Третім Римом. Це ж смішно, вони так видумують просто до сміху. Чому от, да. Європейські історики, ну, там, всесвітні історики там, в Азії не звертають увагу на те, ну, що вони про себе говорять. Взагалі, в контексті того, що вони завжди обдурюють. Вони пишуть, видумують історію. А ви думаєте, що та інформаційна помийка, якою зараз є російські засоби масової інформації, що це вигадано сьогодні? Тобто це національна традиція, тобто вони такими були завжди. Тобто недарма Деголь казав, що якби, договори з Росією не варті паперу, на якому вони написані. Тобто вірити їм не можна просто в принципі апріорі. Тобто вони все брешуть, якби, вони все, ну,
перевертають це з ніг на голову. Залишали спогади про Московію, тому що там страшні речі описують, і вони просто, ніхто в Європі не вірив, що є така, ну, чисто сатанінська країна, розумієте? Але про це, ну, історія в книжках, ну, це ж освітлюється, які спогади залишали іноземці. Розумієте, в чому є один нюанс, який ми іноді не зовсім враховуємо? Коли створювалася Російська імперія в 18 столітті, в 1721 році, Російська імперія – це вже був абсолютно європейський проект. Тобто стара Московія з її ординською історією і порядками, вона в принципі мала би відійти якби в минуле. Да? Тобто є ж реальна гіпотеза, що Петро І, коли він поїхав в подорож до Європи, він там був замінений на нідерландського якогось купця, який приїхав сюди, якби, і почав тут якби формувати нову державу, якби по тих їхніх якби проектах, які були. А далі, ну, коли взагалі якби династія, яка звалася Романова, да, яка походить від московського патріарха Філарета, от Романовича. Тобто був такий діяч, тобто це ж не Рюриковичі вже. Рюриковичі вмерли разом з Іваном Грозним, точніше з Дмитром Івановичем, з його сином. От, а далі постали Романови. І династія Романових, вона припинилася на Петрові І. Тобто все, гайки, вона закінчилась. А далі ми маємо кого? Анна Іоанновна, німецька принцеса, Катерина ІІ, Гольштадт-Готоропська, да? Тобто це німецька, знову ж таки. Тобто це були, ну, реальні представники європейських монархій, які вирішили через, якби, окультурювання, якби, цих боліт, якби зробити з них європейську країну, тобто джерело для ресурсів. Тобто вони качали звідси ресурси, які їм були потрібні для того, щоб будувати свої, ну, свої маєтки, багатства і все інше. Тобто це теж якби до певної міри розумні люди робили. Ну, але ж Росія ж вона портить якби все, тому що нація, як я вже говорив на самому початку, це поняття географічне. Тобто ви привезіть якби в Україну навіть найчеснішого європейського менеджера, який повинен будувати нам українську державу, але все одно його з'їсть корупція. Українська національна риса. Тому що якби це подолати дуже тяжко. От, я не кажу, що це не можна подолати, але це можуть подолати тільки українці, якщо вони скажуть, тобто домовляться одні не давати хабарів, інші не брати хабарів. Тобто це має бути суспільний договір новий укладений. Якщо ви в нинішній суспільний договір, ну, будь-кого ви занесете, тобто він все одно якби спортиться не в першому, так в другому поколінні. Тобто діти його будуть вести себе точно так само, як українці. От, і все. Тобто це земля. От, точно так само в Росію. Тобто ви навіть найчесніших європейських ідей там і все інше туди заносите, вони все одно їх якби спотворять, якби, і зроблять якогось мутанта. От, такого, яким вийшла Російська імперія. Тому цей народ, єдиний спосіб якби подолати Росію, це її розвалити і дати якби Твірі, Смоленську, там, Башкірії, Бурятії, якби розвивати свої національні держави, жити своїм національним життям, відроджувати свої традиції, які були розтоптані московським чоботом свого часу. В принципі, славянські мови давно і активно переходять на латиницю, тобто я не вбачаю в цьому якоїсь трагедії, тому що нам потрібно все рівно інтегруватися якби в західний світ, да, тобто який є в основному на латиниці. Проте кирилиця, вона не є, ну, настільки складною, щоб геть від неї відмовитись. Тобто ми можемо її залишити як якусь певну національну фішку. Тобто, враховуючи те, що, ну, у нас ще є такий момент, якби дуже такий негативний, як на мене. Тобто, ми, враховуючи те, що у москалів, що москалі мають ту ж саму кирилицю, якби мають той самий там літочислення там і все інше. Тобто, ми от зараз на фоні війни хочемо відмовитися від усього, що є насправді питомо нашим. Це вони в нас його запозичили. І чому ми повинні якби їм це залишати? А самі якби, ну, приймати якось щось інше. Ну, я, звичайно, розумію, що це розвиток цивілізації. Да? Тобто ми більш високоорганізована нація, якби ми більш цивілізована, і ми готові якби прийняти зміни тільки для того, щоб захистити себе. Тобто це одна із форм самозахисту так само. От. Але в той же час, якби, ну, кирилиця не є
аж таким інструментом, від якого варто відмовлятися, я б скоріше перейшов би на рутенію, да, тобто на старослов'янську цю абетку, яка була в граматиці Милетія Смотрицького, тобто на написання тих літер, які там є. Там R з маленьким хвостиком, там G, наприклад, без центральної палки зверху. Тобто там, ну і інші є. Там я у вигляді такої літери, як А з центральним хвостиком, якби буква Щ схожа на тризуб, якби, ну і таке інше. Тобто там є такі дуже симпатичні, якби ці літери. От, я б радше на них би перейшов, повернувши традицію 17 століття в сучасну мову. От. Хоча, якби, ну, це знову ж таки, це питання в тому, як буде розвиватися суспільство. Що буде суспільство, якби зручно. Ну, китайських ієрогліфів в нас не буде точно. Тобто це от єдина радість, яка зараз тішить. Насправді, оскільки цей повість ремінних літ, найдавніші її списки датовані 15 століттям, то, відповідно, знати, чи вони насправді точно переписані буква до букви із того, що було написано Нестором літописцем, ми не можемо. От, відповідно, я ставлюся до давніх текстів як до героїчного епосу. Тобто ми їх вивчати маємо, але 100% вірити не варто, краще довіряти більше археології. Тобто це наука, яка більш точна.